Вітаю всіх, хто хотів, хоче і буде хотіти заробити для початку без вкладень на криптовалюті. Так. Сьогодні хочу поговорити з вами, трохи дам інформації по таблиці, бо є трохи змінення. І також хочу дати трохи інформації, важливої інформації по одному з проєктів. Тому дивіться відео до кінця, не перемикайтесь, буде цікаво. Ну і, звичайно, хочу вас попросити на початку ще цього відео підписатися на YouTube канал, якщо ви дивитесь це, звичайно, на YouTube. Ну і тут ви можете дізнатися, як користуватися цією таблицею. Також підписатися на Telegram, Instagram. TikTok вже не маємо. Тобто можна забрати. Ну і, звичайно, вам потрібно зробити реєстрацію на цій біржі для того, щоб продати всі свої токени, які ви заробите із цього великого списка. Неважливо, в яку гру ви будете грати. А поговорити хочу сьогодні з вами про 11-ту на даний момент Warfare Lab. Така клікалка. Інформацію, щоб перейти по цю клікалку, можете натиснути тут на Click Here. Навіть ми тут змінимо на Join, щоб було одна інформація. Натиснути на Join, ви одразу перейдете в Telegram-бота і присоединитесь до даного бота і будете клікати. Як це робити і що там потрібно робити, є описано в цьому відео. Тому можете на відеоінструкцію натиснути тут на всі відеоклік і передивитися відео, як саме клацати. Дивіться, що по цьому проєкту. По цьому проєкту є Telegram підтвердження, це вже я розповідав в цьому відео. Також є підключення гаманця, також розповідав в цьому відео. Є інформація по цьому проєкту на крипторанку, зараз ми з вами це продивимося. Warfare. Ви бачите, що тут по інформації є тільки кількість 800 мільйонів токенів, але є підтвердження цього вже на крипторанк. Якщо це є підтвердження, значить буде дроп і буде зовсім скоро. Що потрібно робити по ігрі? Заходити кожну годину, тобто це все розповідав також тут в відео. І чи є завдання? Так, завдання є і до виконання. Далі. Одна із важливих інформацій, яку я додав взагалі до таблиці, це Twitter та веб-сайт. І по даному проєкту у нас є Twitter. Ми бачимо, що даний проєкт приєднався в вересні 2023 року, тобто проєкту майже рік часу. Далі ми бачимо, що вони викладають активно пости, також їх читають Tapcoin, який ми також клікаємо, і про яку інформація буде пізніше. NotMeme також ми клікаємо, точніше я клікаю, ви ще не знаю. YesCoin, HoldCoin, багато проєктів, якими ми займаємося, читає цей проєкт. Тобто вони взаємосв'язані і це є дуже гарна і позитивна інформація того, що нам роздадуть дроп. Далі, чи є сайт. Бачите, що я додаю цю інформацію і обновляю трохи таблицю. Сайт ми маємо. І, скажімо, більше вже можна на даний момент купити токени. І я скажу навіть ще більше, що я вже маю ці токени. Були вони куплені. Зараз вам покажу, якщо тут покаже. Так, є. Бачите, що я купив спочатку на $4,5 100 токенів і на $5 118 токенів. Тобто я маю на даний момент вже 218 токенів. Що буде далі, ми будемо бачити. І ви бачите, що перша фаза по 0,03 цента токени вже продані, приватний раунд також вже немає. Друга фаза продажу по 0,04 токени. І ще буде одна фаза по 0,03,5 тут немає. Потрібно контактуватися з ними для того, щоб купити ці токени. В принципі, що, сайт є, все гарно виглядає, токени вже можна було купити.
ви бачите, що 10 мільйонів токенів було продані по такій ціні. Зараз є друга фаза, 2,7 мільйона токенів вже продано. Ціль 6 мільйонів токенів продати. Це лімітовані 2% алокації. Тобто це що значить? Ви зарані купляєте ці токени, так? І, звичайно, якщо вони підуть вище в ціні, то ви продасте і будете в профіті. Далі, що є цікаво по інформації, є дорожна карта. Бачите, як виглядало, що 4 квартал 2023 року, генезис фаза, що тут було зроблено. Також фаза еволюції, перший квартал 2024 року. Бачимо другий квартал, третій квартал 2024 року. І це саме зараз третій квартал, це DEX listing, тобто, що в третьому кварталі 2024 року буде лістінг. Зараз третій квартал у нас почався і буде тривати до кінця вересня місяця. Тобто, в принципі, має бути лістінг на протязі цих місяців. Але якщо зайти в ігру в телеграм-каналі, то ми побачимо, що щось буде за 8 днів. Тому що за 8 днів, тому що є відлік часу, 8 днів, і ви це зараз бачите збоку. Є 8 днів до чогось. Я думаю, що може бути лістінг, але ринок трохи пролився, тому є таке спорне питання, буде чи не буде. Далі, що по токеноміки. Ви бачите, що в дропі записано квартал 3 2024 рік і 42% ми отримали. Тобто тут зазначено, що reward pool, тобто це винагороди 42,4%. Раніше було 44, бо прошлий раз я записував 44 було, зараз трохи зменшилося. І десь прибрали трохи. Наприклад, може публічний раунд, наприклад, додали 1%, скоріше всього. Так. Скоріше всього, тут 1,6% додали і забрали його звідси. Далі по white paper. Що ми будемо бачити? Ну, в принципі, тут все буде така сама інформація. Worth token дистрибуція. Бачите, на seed round 1,5%. 1,2 мільйона токенів на 75 тисяч доларів. Також ми бачимо Worth Token алокація. Що тут буде? Так, дивіться, тут був ще видно, тут стара інформація збереглася, 44,5% було навіть було менше, точніше більше було, чим я записував, було 44 на півпроцента. І allocated 356 мільйонів токенів на роздачу. І буде розблокіровка всіх 100%. Тобто, що це значить? Що в третьому кварталі 2024 року, можливо, це буде за 8 днів, ми отримуємо всі ці токени, ті, що заробимо в боті. Буде це так чи не буде, в принципі, ми цього не знаємо. І також, дивіться, є ріст, так, ROI 1, 5, 10 іксів, 20, 50 і 100 іксів. Тобто, якщо буде по 6 центів, то капіталізація буде 925 тисяч. Якщо по 31 цент виросте, то 4625. Ну, якщо, наприклад, 100 іксів, це буде по 6 доларів 25 центів. Стоїть токен один і буде капіталізація 92 мільйони. Так, 92 мільйони капіталізація буде. Буде так чи ні, в принципі, ми цього зараз поки не знаємо, але дізнаємося. Ну, наприклад, я хочу сказати, що я купив ці токени і будемо бачити, що буде. В принципі, на сайті ви, як перейдете, можете перейти на Twitter і також на сайт, і самі передивитися цю всю інформацію. Ну що ж, в принципі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, можете підписатися для того, щоб бути в курсі всіх новин. Ну і також по таблиці
що потрібно зробити, це приєднатися до всіх проєктів, які зазначені блакитним кольором. Також ви бачите проєкти, які зазначені жовтим кольором. Жовтим кольором проєкти це які можна зробити поки реєстрацію. І на це все. Поки можна, в принципі, заходити як по таблиці, наприклад, є тут кожні 4 години, Tron X там, автоматично, Daily, кожні 8 годин. Ви можете зробити це так, як тут прописано, можете робити це просто кожного дня, можете робити просто зробити реєстрацію і будемо бачити, як буде розвиватися далі кожен із цих проєктів. Але поки ми бачимо, що є 20 проєктів, які зазначені на блакитно, трохи більше 21, ні, 20 проєктів. Ноткоін ми вже не рахуємо, тому що він вже закінчився і на ньому вийшло заробити $700. Ви це бачите. Тобто далі крок за кроком, як буде якась інформація, вийде якийсь проєкт, це на ньому заробити, то звичайно тут буде оновлена інформація по зароблених коштах, і цей проєкт просто прийде на червоний колір, наприклад, що ми його вже завершили. Але робіть зараз натиск на ці 20 проєктів, які є тут. Старайтеся заходити по тому, як записано в таблиці, там кожні 30 хвилин, дивіться, є кожні 4-3 години, 6, 8, 1, 5 щоденно. Робіть зараз натиск і так як ви бачите, є вже по багатьом інформація, коли буде лістинг. Тут, наприклад, третій квартал. По Barbecue Coin також є інформація, що третій квартал. Тобто на протязі цих 3 місяців до кінця вересня ми отримуємо як мінімум за ці 2 проекти вже токени. Також TapSwap є, вже 3 проекти ми маємо. Ну і на інші ми маємо трохи часу, бо 4 квартал 2024 має на Bloom. Ну і Hamster Combat, як обіцяють, в цьому місяці має вже бути роздача токенів. Я думаю, що це можливо буде плюс-мінус за 4, 5, 6 днів, але також ситуація по біткоїну, як він впав трохи. Зараз, в принципі, за сьогодні він відріс вже. Якщо брати сьогоднішній день, то 3%, а якщо брати з вчорашнього дня, то ми виросли на 9%. Тобто це досить добрий знак. Якщо 9% є відкуп, це значить, що є сила росту і ми можемо далі піти, наприклад, до 63 тисяч. Там будемо вже бачити. Що ж, в принципі, дякую всім за увагу. Якщо ви додивилися відео до кінця, підписуйтесь на наші канали, для того, щоб не пропустити всю інформацію. Також підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую і до зустрічі в наступному відео. Також не забудьте слідкувати за таблицею, сохраніть її для себе.